Смотрела вверх и не мяла тебе к чертям всю эту фигню. Не фигню, а кофту. Ты меня слышишь? Нет.
Вітаю в ефірі новини, у студії Олена Солоніна. Конференція Курултаю кримсько-татарського народу вперше в Києві. Це перший з'їзд за 4 роки. Його вимушені проводити за межами Кримського півострову. Делегати протягом всього дня розглядають ряд питань. Зараз в кулуарах працює наш кореспондент Віктор Пономарьов. Вікторе, розкажи, що зараз відбувається на конференції. На жаль, за технічних причин ми з Віктором зв'яжемося трішки пізніше. Ну що ж, наразі наш журналіст Віктор Пономарьов до нас доєднався. Вікторе, вітаю. Розкажи, будь ласка, що зараз на конференції? Власне, зараз триває заключна частина конференції делегатів Курултаю кримсько-татарського народу. Я нагадаю, з 10-ї години триває з'їзд, і ми очікуємо, що з хвилини на хвилину власне закінчиться сьогоднішня конференція, і делегати вийдуть і оголосять про прийняті ухвалені рішення. А власне з 13-ї години він відбувається у закритому режимі. Одне з головних питань, які розглядаються, це продовження повноважень діяльності Курултаю. Ті делегати, які обрані на 2014 році, продовжувати виконувати свої пропоную послухати пряму мову Адема Дудакова, одного з делегатів. Это, в принципе, решение о продлении сроков Меджлиса, я думаю, потому что невозможно провести новые выборы в Крыму. Естественно, народ должен кто-то представлять, и этот орган в данном случае единственный легитимный, мы считаем, органом, который в Крыму сохранился, и мы его должны, в принципе, сохранить для того, чтобы от имени нашего народа мог делать кто-то заявление. Ще одне з питань, які обговорювалися сьогодні, це виключення зі складу Курултаю колаборантів, людей, які співпрацювали з окупаційною владою. Пропоную послухати Нарімана Джеляла про те, як сьогодні обговорювали це питання. Є дискусія, тому що одні мої колеги кажуть про те, що не можна цього робити, порушуючи внутрішні наші норми. Інші кажуть, що дана сьогоднішня ситуація, вона дозволяє це зробити. Однак ні в кого не викликає сумніву, що відреагувати на такі мерзотні іноді дії колишніх наших колег все ж таки необхідно. Щодо того, що сьогодні чи завтра виключити цих людей з Меджлісу і Курултаю, сумніву немає. Власне, рішення, які сьогодні будуть прийняті на конференції Курултаю, вони також можуть бути підтримані тими делегатами, які не змогли виїхати з тимчасово окупованого Криму. Це буде, як нам повідомив Наріман Джелял, це буде відбуватися у письмовій формі, тобто рішення, які сьогодні прийме цей з'їзд, у письмовому вигляді вони будуть відправлені делегатам на місцях в окупованому Криму, і які зможуть, власне, поставити свої підписи, погодитися з цими рішеннями або не погодитися. Власне, також сьогодні очікують ухвалення звернення до президента України щодо змін до розділу 10 Конституції України щодо ухвалення національно-територіальної автономії для кримсько-татарського народу. Власне, на цьому у мене все. Слово тобі, Олено. Дякую. Це був наш журналіст Віктор Пономарьов. Він знаходиться зараз на конференції Курултаю кримсько-татарського народу. Вона вперше проходить в Києві. Це перший з'їзд за 4 роки. Його вимушені проводити за межами Кримського півострову. Роботу конференції Курултаю кримсько-татарського народу розпочала вранці з урочистого відкриття. Хто був на ньому, окрім самих делегатів, розповість Дмитро Нетета. Збиратися делегати Курултаю почали з 9-ї ранку. Засідання почалося з українського та кримськотатарського гімнів і хвилини мовчання в пам'ять делегатів Курултаю, які не дожили до сьогоднішнього засідання. Відкриття засідання тривало близько 2 годин. Серед гостей представники посольств Туреччини, Великобританії, Євросоюзу, НАТО, Організації Об'єднаних Націй, кримськотатарської діаспори з Румунії, Туреччини, США та інших країн.
Я тут на конференції для того, щоб висловити подальшу підтримку Туреччини кримським татарам. Вони показали себе як чесне співтовариство, вірне Україні. Ваша боротьба заслуговує усіляких похвал, тому що вона не насильницька. Всі свідомі громадяни України, весь цивілізований світ, він з Кримом і він з кримськими татарами. Це консолідує суспільство. По-друге, є можливість просто зустрітися, обговорити всі проблемні поточні питання, які зараз виникають. У засіданні бере участь 75 делегатів. Більшість приїхали з анексованого півострова. Це говорить о том, що люди, которых избрал народ в других реалиях, готовы и сегодня нести ответственность за будущее своего народа. Цього року каденція нинішнього складу Курултаю закінчується. Питання про продовження його повноважень – предмет обговорення делегатів конференції. Рішення, які будуть тут прийняті, а потім ще скріплені підписами тих делегатів, які не змогли приїхати, вони можуть вважатися повноцінними рішеннями Курултаю. Під час конференції голова Меджлісу Рефат Чубаров зачитав листа від президента України Петра Порошенка, в якому йшлося про те, що проект змін до Конституції щодо статусу Криму розглянуть найближчим часом. У всіх на устах такий вопрос, як змінення в Конституції України і змінення статусу Криму, Кримської автономії. Серед інших питань – виключення з Курултаю делегатів, які співпрацювали або співпрацюють з окупаційною владою Криму. Конференція делегатів Курултаю 6-го скликання продовжиться до вечора. Дмитро Натета, Руслан Халапов, Андрій Хрустальов. Новини ЮА Крим. 75 делегатів з 248 зібрались в Києві, аби обговорити подальшу роботу Курултаю і Меджлісу кримсько-татарського народу. Про те, чому проводять конференцію і як до неї ставляться самі делегати, дізнавалися мої колеги. Курултай кримсько-татарського народу? Не знаю. Курултай? Ну, звичайно, знаю. Це як у нас, скажімо, Рада, Верховна Рада, але це відноситься до кримсько-татарського народу, так. Напевно, якась їхня традиція. Рада, як у нас Рада, а в них називається Курултай. Що я знаю, Курултай був в Криму. Зараз, мабуть, його вже там немає, тому що, мабуть, їм нереально там зараз бути. Курултай кримсько-татарського народу – це загальнонаціональні збори корінного народу Криму. У його склад входять 248 делегатів, що обираються на 5 років. Вибори делегатів 7-го скликання повинні були відбутися в цьому році. В Криму неможливо провести, і тому це такий вимушений захід. Замість Курултаю, сесії Курултаю черговою збирає такий тимчасовий орган, який був створений саме з огляду на ці умови. Надзвичайна нарада скликає замість того конференцію. Для ухвалення рішень необхідний кворум в 166 делегатів. Зареєструвалися на конференції 75. И уже зафиксированы факты, когда в отношении делегатов Курултая перед данной конференцией уже начали представлять предостережения представители силовых структур оккупационной власти. Соответственно, стали намекать о том, что если вы поедете, вы можете лишиться рабочих мест. За словами одного з делегатів, Алі Озенбаша, конференція не вправі приймати рішення від імені Курултаю. Є прописана сесія, а у сессии есть свой регламент, свой порядок организации, который был категорически игнорирован, и потому я считаю, что сама эта конференция никчемная, безрезультатная, просто декларативная, демонстративная, что вот мы есть, вот мы чего-то там делаем. Наріман Джелял, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, говорить, те, що кворум не зібрався, не применшує значення сьогоднішнього заходу. Очень много делегатов, которые по разным причинам не могут сегодня присутствовать вот здесь рядом с нами. Они поддерживают и ждут от нас решения, каким иным способом, нетрадиционным до сегодняшнего дня, то есть поднятием руки или голосованием иным, они могут выразить свою поддержку и позицию решениям, которые будут предложены в частности сегодня и, возможно, в будущем. Олена Солоніна, Дмитро Натета, Івана Шептицька. Новини ЮА Крим. Загальнонаціональні збори корінного народу Криму Курултай кримсько-татарського народу. Коли вперше він прийшов, хто його очолив і що змінилося за століття його існування, далі у сюжеті. Це
Wanted Кенмен – національний гімн кримсько-татарського народу. Його слова вперше прозвучали на відкритті першого Курултаю в 1917 році у Бахчисараї. Національний герб Тарактамга і прапор кримських татар затвердили тоді ж на законодавчому рівні. За словами історика Андрія Іванця, лютнева революція 1917 року призвела до активізації національних рухів на території Російської імперії. Під час Всекримського мусульманського з'їзду вирішили, подальшу долю Криму повинен вирішувати Курултай кримських татар. Представники кримських татар зуміли організувати вибори у загальнонаціональні установчі збори, провести ці загальнонаціональні установчі збори у грудні 1917 року і створити органи національного самоврядування, перетворити Курултай із установчих зборів на парламент. У першому Курултаї брали участь 79 делегатів, серед них 5 жінок. Очолив його Нуман Чельбіджихан, його ж обрали першим муфтієм. Курултай працював як національні установчі збори і приймав основні кримсько-татарські закони. Це була конституція народу, яка проголошувала демократичні свободи, рівноправність жінок і чоловіків, визначала структуру органів національного самоврядування, висловлювала бачення кримських татар на те, яким має бути майбутнє Криму. Діяльність Курултаю фактично закінчилася на початку 1919 року з посиленням репресій більшовиків. Червоний терор 20-30-х років в Криму і депортація кримських татар 1944-го унеможливили відродження Курултаю. Процес відновлення національного парламенту кримських татар починається в 1991 році з повернення народу з місць депортації до Криму на тлі розпаду Радянського Союзу. Тоді ж створюється кримсько-татарський виконавчий орган – Меджліс. Крымско-татарский Курултай, он как бы продемонстрировал всем остальным регионам, где не удалось договориться миром, что такое правильно построенный демократический процесс национального самоопределения. За часів незалежності України Курултай скликали 5 разів кожні 5 років. Останнє засідання відбулося в 2014-му, екстрено під час окупації. Тоді делегати прийняли рішення про створення національної територіальної автономії кримсько-татарського народу у Криму. Через 2 роки, в квітні 16-го, Росія вносить Меджліс до списку заборонених організацій, в тому числі і в окупованому Криму. Олена Солоніна, Андрій Хрустальов, Вікторія Бушовець. Новини ЮА Крим. На цьому прощаюся з вами. У студії була Олена Солоніна. Дивіться нас по буднях і підписуйтесь на ЮА Крим Фейсбук. О 20:40 у цій студії зустрічайте Мідада Халіла з випуском новин кримсько-татарською. Гарного вечора.
Вітаю, шановні телеглядачі. На ЮА Крим продовжується спецпроект, присвячений конференції Курултаю кримськотатарського народу 6-го скликання, яка проходить тут, в Києві сьогодні. З вами в студії Лариса Волошина. Дякую, що залишаєтесь з нами. І так нагадаю, що сьогодні в Києві проходить конференція Курултаю кримськотатарського народу. Це зібрання присвячене низці питань, які вже накопичилися за період окупації. Серед них, як пояснював нам лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв у вітальній промові, серед питань, які планується розглянути сьогодні, це прийняти рішення по виключенню або обмеженню повноважень тих членів Курултаю і Меджлісу, які пішли на колаборацію з окупаційною владою, також провести дискусію і створити певну резолюцію, певне звернення до української влади, українського президента і парламенту щодо визнання прав корінного народу і внесення змін до Конституції, які вже напрацювала комісія, робоча група Конституційної комісії, призначеної президентом. Далі були, як сказав нам пан Джемілєв, він звернувся до співвітчизників, які знаходяться на території окупованого Криму, і сказав про те, що їх завданням в умовах окупації, попри те, що сьогодні невідомо, коли Крим буде звільнено, але кожен день всі, хто вважають себе громадянами України, і в першу чергу кримські татари, які залишаються найпотужнішою, найконсолідованішою спільнотою на території окупованого Криму, мають фіксувати та передавати в Меджліс кримськотатарського народу усі факти, які свідчать про порушення на окупованому півострові прав людини, також нанесення збитків екології, культурній спадщині. Друге, необхідно ігнорувати ті спектаклі, як висловився пан Джемілєв, так звані вибори, так звані конференції, круглі столи, які проводять окупанти, Курултаї, які вони намагаються створити на заміну вибраним органам представницьким кримськотатарського народу. Також пан Джемілєв закликав не відвідувати мечеті, де імамами служать прихильники окупантів. І також було заявлено про те, що сьогоднішня конференція Курултаю має розробити певні механізми ненасильницького спротиву, які будуть донесені до всіх мешканців окупованого півострову. І пан Джемілєв закликав продовжувати пручатися окупаційній владі. У нас є сьогодні вже проміжні підсумки цієї конференції, попри те, що вона все ж таки, вона триває, вона проходить за закритими дверима. У кулуарах працюють наші кореспонденти, тому у нас є промова пана Чубарова на 6-ту годину. Ми можемо зараз дізнатися, які були результати роботи цієї конференції на 6-ту годину вечора. Я попрошу наших режисерів поставити цей ролик. Не всі ті пропозиції, які там звучали, вони будуть покладені в наші плани подальші. Певна специфіка відчувається, бо цим людям ще повертатися додому. Але те, що мене дуже схвилювало, ці люди дуже відверті, і вони говорять про те, що нам, як кримським татарам, треба робити в Криму, незважаючи на те, що там зараз який режим, і тут головне, щоб ми не втрачали час дарма. Потім делегати послухали інформацію щодо реалізації нашої постанови, яка була прийнята 29 березня 2014 році, і там наше рішення тоді в Бахчисараї 29 березня було щодо наших дій, щодо розпочатку конференції
конкретних шагів, планів, кроків, планів щодо розбудови кримсько-татарської автономії, своєї державності на своїй землі. Будемо обговорювати і приймати рішення по 3 заявах, де, як власне, і будуть вирішені питання, що обговорювалися в першій частині, питання пов'язані з повноваженнями делегатів Курултаю, питання пов'язане з подальшими процедурами і механізмами щодо прийняття рішень. Ми зараз це обговоримо. Ну, що ж, ми послухали доповідь пана Рефата Чубарова, голови Міжлісу кримсько-татарського народу. Це проміжні підсумки того, що відбувається на конференції за зачиненими дверима на 6 годину вечора. Нагадаю, що основне питання, яке має бути розглянуте, це подальша робота Міжлісу кримсько-татарського народу і Курултаю кримсько-татарського народу через те, що повноваження цих представницьких органів на сьогоднішній момент вже спливають і є необхідність розробити нові механізми. Рішенням делегатів, які були присутні на з'їзді, було подовжити повноваження Курултаю. Це дозволило створити, фактично надати легітимності представницькому органу кримських татар, який був обраний ще в 2013 році і зараз не може бути переобраний через окупацію Кримського півострова. У нас наші кореспонденти повідомляли нам, що серед учасників конференції, що загалом прибуло 200 делегатів, з них 73 делегати з окупованого Криму, саме делегати Курултаю кримсько-татарського народу, і більше 100 людей – це тимчасово почесні гості, серед яких був відомий російський адвокат Микола Полозов, пан Клімент, голова Кримської церкви, Української православної церкви Київського патріархату і багато інших дуже відомих і дуже потужних постатей. Зараз з нами на зв'язку є Віктор Пономарьов, наш кореспондент, який працює в кулуарах, і зараз ми дізнаємося, що відбувається от саме на цю хвилину. Доброго вечора, пане Вікторе. Чи є якісь новини від тих, хто все ж таки присутній і виходить, може, з закритої кімнати, і, може, ви знаєте якісь новини? Доброго вечора, Ларисо. Власне, зараз триває закрите засідання, заключна частина конференції. Вона триває все ще за закритими дверима. З делегатів ніхто, двері буквально тут поруч зі мною знаходяться. Я можу чути, що говорять делегати, про що вони розмовляють, але вони всі говорять кримсько-татарською. Тож наразі триває заключна частина, починаючи з 6 години, вже більш ніж 1,5 години. Рефат Чубаров нам повідомив, що, власне, 1,5 години вони будуть останніми, але, як ми бачимо, зараз все ще триває обговорення. З 10 години, власне, воно розпочалося, з 13 у закритому режимі. І ті питання, які обговорювалися, одне з головних питань – це, власне, продовження діяльності Курултаю. Ті делегати, які були обрані у 2013 році, вони будуть продовжувати свої повноваження, власне, до того часу, коли Курултай не зможе зібратися повноцінно і обрати нових делегатів. Ще одне з питань, які обговорювали, це, власне, виключення делегатів Курултаю, тих людей, які співпрацюють з окупаційною владою, колаборантів. Власне, як нам повідомив Наріман Джелялов, один з делегатів, які приїхали з окупованого Криму, він висловив думку, що немає сумнівів щодо виключення цих людей з членів Курултаю, про те, як це зробити згідно положень, не порушуючи норми представницького органу, ще ведуться дискусії. Також Джелялов нам розповів про те, що рішення, які, власне, ухвалять сьогодні тут на конференції у Києві, мають підтримати делегати кримсько-татарського народу там, власне, у Криму. Вони це зможуть зробити у письмовій формі, тобто ті рішення, які будуть ухвалені, вони будуть передані людям на місця і їх можуть, власне, схвалити
віддати свої голоси за ті рішення, які сьогодні тут будуть озвучені. А також, власне, делегати Курултаю планують ухвалити звернення до президента України щодо надання національно-територіальної автономії для кримсько-татарського народу. І, власне, ми очікуємо, що делегати, власне, вже закінчать свою конференцію, і про те, що вони, до якого, власне, рішення дійшли, ми розкажемо у наступних включеннях. Лариса. Вікторе, дякую. Дякую. Це був Віктор Пономарьов, наш кореспондент, який зараз працює на конференції Курултаю кримськотатарського народу, який повідомив нам останні новини на цю хвилину. А в нашій студії вже з'явився наш наступний гість. Це Микола Полозов, російський і вже український адвокат, захисник кримськотатарського народу, який плідно працює в окупованому Криму і захищає політичних бранцев. Здравствуйте, Николай. Вы были одним из гостей. Да. Почетных гостей. Скажите, пожалуйста, вот как вам присутствие на подобном мероприятии? То есть это, в принципе, это представительский орган народа. Как вы себя ощущали? Нет, ну, безусловно, я видел очень много знакомых и добрых лиц. Вот, и с многими из этих людей я встречался в Крыму. Во время судебных процессов они приходили поддержать своих соотечественников, Ахтема Чайгоза, Ильми Умерова, других политзаключенных. И, конечно же, очень приятно их видеть здесь, в свободной части Украины. Я вообще считаю, что эта конференция Курултай – это действительно очень важное событие, потому что тот срок полномочий, который был у Курултая еще до оккупации избранного, подходил к концу. И, конечно же, российские власти, оккупировавшие Крым, безусловно, хотели иметь на руках козыри, говоря о том, что представительные органы крымско-татарского народа нелегитимны, даже по их собственным регламентам, по их собственным документам. И тот факт, что все-таки из Крыма приехало значительное количество людей, речь идет о десятках людей. 76 по нашим данным. Это, ну, во-первых, прежде всего демонстрация личного мужества этих людей, которые не побоялись открыто приехать в Киев, вот, понимая, что в отношении них, в отношении их семей это может иметь последствия со стороны российских властей, которые демонстрируют свою приверженность национальному движению. И, конечно же, это такой очень хороший сигнал тем, кто остался в оккупации, что за почти 5 лет российские власти так и не смогли удушить дух крымско-татарского народа, не смогли, несмотря на все запреты, судебные или какие-то еще, фактически дезорганизовать и запретить деятельность Меджлиса крымско-татарского народа. И, конечно же, я высоко оцениваю те усилия, которые предприняли и Мустафа Джемилев, и Рифат Чубаров, и многие другие, для того, чтобы эта конференция состоялась. Одним из вопросов преступления оккупационной власти периода с 2014 года был запрет Меджлиса крымско-татарского народа, признание представительского органа власти крымских татар, экстремистской организацией. Вы являетесь инициатором, адвокатом и фактически таким сопровождающим вот этого огромного, длинного процесса в российских судах. Российские суды, безусловно, не признают апелляции, они отказываются убрать вот эту свою формулировку о экстремистской организации. И все-таки мы знаем, что вопрос Меджлиса, кейс Меджлиса рассматривает Международный криминальный суд. На ваш взгляд, если бы вот сейчас полномочия Курултая и, соответственно, Меджлиса не были бы продолжены, как бы это отразилось на Международном суде? Ну, прежде всего, позиция Международного суда ООН заключается в том, что Российская Федерация нарушила Конвенцию о ликвидации всех форм расовой дискриминации. И Международный суд ООН посчитал, что вынесенный российскими судами в Крыму и впоследствии утвержденный в Верховном суде России запрет Меджлиса является незаконным и является проявлением расовой дискриминации по отношению к крымским татарам. Дело в том, что, конечно же, когда принимался регламент Курултая,
никто и предположить не мог, что Крым окажется под оккупацией. Это настолько форс-мажорные обстоятельства и казалось чем-то фантастическим абсолютно. Поэтому сам факт оккупации в регламенте не прописан. Вместе с тем в самом регламенте существует положение, что до выбора нового состава из числа делегатов Курултая предыдущие сохраняют свои полномочия. То же касается и избранного делегатами Курултая полномочного органа Меджлиса крымско-татарского народа. То есть, в принципе, вот это то, что сейчас происходит, продление полномочий Курултая и, соответственно, Меджлиса, это законно, это легитимно, это прописано в уставе. Именно так. У них есть все полномочия для того, чтобы принимать решения, в том числе те решения, которые принимаются на этой конференции, и те, которые могут быть приняты посредством подписок, направлений в письменной форме, тем делегатам, которые не смогли по тем или иным причинам приехать в Киев. Как, на ваш взгляд, отреагирует крымско-татарское сообщество в Крыму на тот факт, что Курултай собрался? Будут ли прислушиваться к решениям этого съезда? Я понимаю, что есть члены Курултая, есть члены Меджлиса, это все-таки политические фигуры. Многие из них продолжают открытую борьбу и абсолютно открыто отказываются признать оккупацию, но ведь есть обычные люди. Совершенно очевидно, что крымские татары, безусловно, все они имеют каждый свое мнение по разным вопросам, в том числе и по политическим вопросам, в том числе и по вопросам работы своих представительных органов. Но важно понимать, что сила крымско-татарского народа, которая проявилась в оккупации, как раз заключается в их общности, как раз заключается в понимании интересов всего народа, а не каких-то конкретных людей. И, конечно же, я думаю, что факт проведения конференции Курултая в самом Крыму вызовет воодушевление, тем более, что в принципе, эта конференция была отмечена вниманием президента Петра Порошенко, который написал письмо вступительное, и оно было оглашено Рифатом Чубаровым. Председатель Совета национальной безопасности Турчинов прислал письмо. Присутствовали достаточно высокопоставленные дипломаты, в том числе посол Турции, представители посольств Соединенных Штатов, Европейского Союза и так далее. То есть это, безусловно, не какое-то местечковое мероприятие, которое между собойщик, которые проводят крымские татары. Это действительно знаковое событие. И я думаю, что в Крыму в данный момент многие следят за тем, что происходит здесь сейчас в Киеве. Вот это высокое присутствие на представителей западных посольств, там в том числе и представители ОБСЕ были, и ООН. И, на ваш взгляд, означает ли это признание на международной арене представительских органов крымских татар как легитимных? Безусловно, я считаю, что международное сообщество признает право крымско-татарского народа, в том числе право, предусмотренное ООН на самоопределение, безусловно. И речь не идет о каких-то сепаратистских вещах, которые пытается российская власть в своей пропаганде представить крымских татар такими сепаратистами, пытаясь внести раскол в украинское общество. Это абсолютно не так. И я надеюсь, что, конечно же, дальнейшая институализация и Курултая, и Меджлиса крымско-татарского народа, в том числе и в законодательном поле Украины, будет осуществлено. Наряду и с действительно важным моментом рассмотрением поправок в Конституцию Украины, которая касается национально-территориальной автономии крымских татар. Вот это ключевой вопрос. И в одном из интервью, посвященных мероприятиям праздничным, посвященным дню рождения Петра Григоренко, очень известного украинского деятеля, не только украинского, основателя Хельсинской правозащитной группы, диссидента советского, Мустафа Джемилев рассказывал о том, что в тот период такой очень жесткой советчины фактически правозащитное движение и диссидентское движение объединилось вокруг проблематики крымских татар. Петр Григоренко
Григоренко был одним из тех, кто открыто выступал и защищал крымских татар, и его прекрасные, просто уже вошедшие в... Это почти философские трактаты о том, кто преступник, то есть его речи, посвященные защите крымско-татарского народа. Сахаров был одним из тех, кто поддерживал крымских татар и всегда говорил о том, о праве народа на родину. Я не наблюдаю подобного единства в сегодняшнем правозащитном движении. Мы видим очень широкую представленность, и при этом, вы знаете, это очень интересно, когда правозащитники делают вид, что они готовы защищать отдельных людей, но не народ. На ваш взгляд, чем это связано? Ну, здесь важно понимать, что все-таки в советские годы правозащитники находились за железным занавесом. Они находились вот в этой советской среде. И, конечно же, вопрос защиты прав крымско-татарского народа, ну, своего рода являлся таким мейнстримом, учитывая, что до их выступлений на протяжении нескольких десятилетий крымские татары вели мирную ненасильственную борьбу за право вернуться домой. Но одним из, вот это тоже очень интересно, одним из месседжей, который подчеркнул Мустафа Ага, было, знаете, что вот правозащитное движение, когда оно делало свои воззвания, не только касаемо крымских татар, но вообще сути советского режима, крымские татары были тем народом, на который они оперлись, потому что в итоге крымские татары давали десятки тысяч подписей под эти воззвания. Фактически произошло очень интересное явление, когда советская интеллигенция, советские правозащитники, борцы за свободу и права получили в лице крымско-татарского народ, консолидированный, на который они смогли опереться. Это примерно то же самое, что сейчас происходит в связи с оккупацией, потому что Украина получила фактически консолидированное сообщество, народ, на который она оперлась, и голос крымско-татарского народа на международной арене слышен. При этом мы сегодня с вами, это поразительная история, но мы продолжаем говорить о том, права самоопределения после того, как высказался Григоренко, после того, как высказался Сахаров, после того, как высказался, в принципе, Тарас Черновол. И я хочу понять, на ваш взгляд, вот если бы украинские правозащитники, это достаточно уважаемые организации, присоединились к этой борьбе, вот если бы они сейчас стали в том числе выступать и обращаться к президенту Украины, к Верховной Раде, насколько бы это ускорило процесс? Ну, безусловно, это ускорило бы процессы, если бы действительно украинское правозащитное сообщество не распылялось по каким-то конкретным единичным кейсам, которые могут не иметь отношения к крымско-татарскому народу, а именно артикулировало проблематику оккупации Крыма, артикулировала бы проблематику политических репрессий в отношении преимущественно крымских татар. И я вам скажу, что на текущий момент из 71 украинского политзаключенного в Крыму более половины крымские татары. То, конечно же, я надеюсь, эти процессы бы шли гораздо быстрее, потому что любое давление общества на власть заставляет власть так или иначе принимать необходимые для общества решения. Вот. Могу сказать, опять-таки, что, например, в Российской Федерации, где тоже, ну, скажем так, правозащитники существуют, проблематика Крыма не артикулируется вообще. О крымских татарах там говорить не принято вообще. И, конечно, в этой связи украинские правозащитники, не находясь под таким давлением, под которым находятся их российские коллеги, ну, конечно, могли бы уделять этой проблеме внимания гораздо больше. Я, кстати, мне тут подсказывают, что я ошиблась, я назвала Тараса Черновола. Нет, конечно, Вячеслав Черновол, безусловно. Вячеслав Черновол, один из отцов-основателей возрожденной украинской государственности, был человеком, который поддерживал крымских татар, и его известнейшая роль 90-х годов, когда он говорил о Крыме и о том, что автономия, созданная в таком виде, это фактически клондайк, это такая лакуна для коммунистов. Эта речь, она стоит того, чтобы ее еще раз пересмотреть. Николай, я хочу вернуться к тому, что происходит сейчас на этой конференции Курултая. Вы знаете, было очень серьезное опасение, что люди не приедут. То есть до последнего никто не знал,
приедут ли люди. Самое интересное, что вот эти 73 делегата и плюс там больше, там на самом деле из Крыма выехало больше сотни человек. Это вот мы начали свой марафон сегодняшний с утра с того, как это вообще понимать. Это вот эти 73 человека из 200 делегатов Курултая, более чем 200 делегатов Курултая, это победа или это поражение? Вот на ваш взгляд, вот эта цифра, это не большинство. Это, безусловно, не кворум, но вот как вы расцениваете? Вот? Нет, ну это, безусловно, победа, потому что для того, чтобы понять, насколько сложно было этим людям принять решение выехать за пределы оккупированного Крыма, насколько они были готовы понести риски не только сами, но и подвергая определенному риску члены своих семей, понимая мелочность, мстительность и жестокость оккупационной власти, я считаю, что это, безусловно, своего рода героические действия. А есть ли какие-то сообщения о том, что члены Курултая подвергались давлению и таким настоятельным просьбам не ехать? Есть ли уже такие сведения? Ну, я разговаривал с разными людьми. Скажем так, выпустили всех относительно спокойно. Но это абсолютно не гарантирует того, что когда они поедут обратно... Что их спокойно впустят. Да, что их спокойно впустят, и что потом им не будут предъявлять, что они принимали участие в деятельности какой-либо экстремистской организации. Сейчас в Крыму немного изменилась ситуация с руководством ФСБ. Пришел новый руководитель, буквально на днях он был назначен. И я не исключаю, что он может попытаться начать свою трудовую деятельность в оккупированном Крыму как раз с очередного витка репрессий. С очередного витка репрессий теперь в отношении участников Курултая и членов их семей. Недавно Мустафа Джемилев объявил о сборе средств в помощь семей крымских политузников. Вы занимаетесь в том числе вопросом фонда, который был создан в Украине для семей политузников, для их детей. И там были, насколько я помню, какие-то проволочки. То есть он был создан, деньги вроде бы были выделены, но не было механизма, чтобы направить эти деньги непосредственно людям в руки. Вот что сейчас происходит с этим? Ну, сейчас уже, насколько мне известно, выработан определенный порядок действий, программа, по которой эти средства будут передаваться. Ведь понимаете, в чем проблема? Выделить из бюджета средства – это не так сложно. Гораздо сложнее на практике передать эти деньги тем, кто действительно в них нуждается, членам семей политзаключенных. Как это будет происходить? Перечислять в Крым денежные средства невозможно. Перевозить на себе наличными – это тоже большая проблема, и эти деньги могут отобрать на границе, и могут быть какие-то иные негативные последствия. Поэтому при принятии этого решения, конечно же, принималось во внимание все риски, которые могут быть. Я думаю, что именно этим было обусловлено такой длительный срок принятия подобных решений. Сейчас уже программа выработана. Я не буду, скажем так, каких-то деталей говорить, чтобы, понимая, что нас могут смотреть не только, скажем так, те, кто позитивно интересуется этими новостями, но могут смотреть и те, кто относится к оккупационной власти в Крыму. Но я могу сказать, что эта программа уже выработана, и в ближайшее время она должна приводиться в исполнение. То есть те средства денежные, которые были запланированы в бюджете Украины для поддержки семей политзаключенных, этим семьям будут передаваться. Еще один из вопросов, который все-таки очень волнует всех нас, это вопрос работы, то есть той имитации деятельности крымско-татарского народа, которая сейчас осуществляется в Крыму. Оккупационная власть провела меджлис мусульман Крыма. Происходят какие-то странные попытки, возможно, собрать свой меджлис или как-то его назначить. Вот сегодня была высказана мысль одним из экспертов, Юлия Тищенко, по-моему, об этом сказала, о том, что таким образом Россия пытается показать, что вот у нас все нормально, вот у нас работает меджлис, все хорошо, мы выполнили
выполнили МКС. На ваш взгляд, насколько возможно вообще создать, даже пускай имитационный, представительский орган крымско-татарского народа вот там, в Крыму, усилиями оккупационной власти? Ну, я скажу так. В Крыму до оккупации ежегодно проводился праздник Хыдырлес. Да, после оккупации российские власти тоже попытались проводить этот праздник, и оказалось, что на него крымские татары не приходят. Мало того, обычно на этом празднике выступали какие-то национальные ансамбли, танцевальные и так далее. Вот в один из последних разов дошло до того, что россияне переодевали в национальные одежды крымских татар не крымских татар, и выпускали их на сцену под видом крымских татар, чтобы показать, что крымские татары тоже радуются празднику, организованному российскими властями. То есть у оккупантов не хватает крымских татар Именно для изображения радости. Это Именно прекрасно. так, да. Поэтому, что касается псевдомежлиса, псевдокурултая, ну, конечно, со всего Крыма можно наскрести несколько десятков коллаборантов, которые за, пайку готовы хоть сплясать. Но массовость, я так понимаю, это не будет никакого иметь отклика ни в сердцах подавляющего большинства крымских татар, жителей Крыма. И, совершенно наивно желание российских властей, выставить Международный суд ООН дураками, показав, что вот у нас есть межлис. Конечно, там прекрасно понимают, что настоящий межлис, а что фейк. Поэтому, если это для освоения какого-то бюджета, ну, ради бога, пускай воруют. Но это не будет иметь никакой практической цели и последствий. У нас ми подякуємо пану Миколі Полозову за таку прекрасну і докладну доповідь про те, що відбувається в окупованому Криму. І я хотіла би ще, щоб ми подивилися промову, короткий коментар Ахтема Чийгоза, заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу, про те, що він очікував його враження від Курултаю, конференції Курултаю кримськотатарського народу. Я попрошу зараз наших режисерів поставити нам цей невеличкий синхрон. Мое самое большое ожидание уже, скажем так, вот сегодняшнее здесь, то, что порядка 100 делегатов в такой сложный период собрались, это и есть самое основное. Это говорит о том, что люди, которых избрал народ в других реалиях, готовы и сегодня нести ответственность за будущее своего народа. Ну що ж, ми почули від пана Ахтема Чийгоза те ж саме, в принципі, що нам говорив і Микола Полозов, відомий російський адвокат, захисник кримськотатарського народу, про те, що, в принципі, люди, які виїхали, це члени Курултаю, обрано ще до окупації, і це дуже показово, що в таких надзвичайних умовах ці люди проявили, люди обрані в мирний час, які взагалі не розуміли, що буде окупація, це ніхто не знав. Але те, як вони поводять себе зараз, говорить про те, що все ж таки демократія, кримськотатарський народ, в нього можна повчитися демократії і у цьому вмінню обирати собі очільників. Попрощаємося з Миколою Полозовим, і я хотіла би, щоб ми перед тим, як прийти до наступного гостя, подивилися сюжет коротенький про те, що таке Курултай. Еткенмен – національний гімн кримсько-татарського народу. Перші його слова прозвучали на відкритті першого Курултаю у 1917 році у Бахчисараї. Національний герб Тарак-Тамга і прапор кримських татар затвердили тоді ж, на законодавчому рівні. За словами історика Андрія Іванця, лютнева революція 1917 року призвела до активізації національних рухів на території Російської імперії. Під час Всекримського мусульманського з'їзду вирішили, подальшу долю Криму повинен вирішувати Курултай кримських татар. Представники кримських татар зуміли організувати вибори у загальнонаціональні установчі збори, провести ці загальнонаціональні установчі збори у грудні 1917 року і створити органи національного самоврядування, перетворити
Курултай із установчих зборів на парламент. У першому Курултаї брали участь 79 делегатів. Очолив уряд юрист Номан Челебіджихан. Його ж і обрали першим муфтієм. Курултай керувався 5 співголовами. Від кожного округу було 5 повітів в Криму. Кримсько-татарський національний рух дуже сприяв емансипації кримсько-татарських жінок. І в Курултаї брало участь 5 делегаток. Серед цих 5 співголів була Шефіка Гаспринська. От для того моменту це, здається, був прецедент. З 9 по 26 грудня 1917 року Курултай працював як національні установчі збори, приймаючи основні кримсько-татарські закони. Це була конституція народу, яка проголошувала демократичні свободи, рівноправність жінок і чоловіків, визначала структуру органів національного самоврядування, висловлювала бачення кримських татар на те, яким має бути майбутнє Криму. Ще була утворена Рада директорів Кримсько-татарського національного уряду, або директорія. Це фактично національний уряд. А сам Курултай проголосив себе парламентом терміном на 1 рік. Діяльність Курултаю фактично закінчилася на початку 19-го року з посиленням репресій більшовиків. Червоний терор 20-30-х років в Криму і депортація кримських татар унеможливили відродження Курултаю. Відновити свою діяльність вдалося в 1991 році у процесі повернення корінного народу до Криму. В начале 91 года, 20 января, проходит референдум о статусе полуострова, на котором большинство высказывается за автономию, и потом в феврале Украина эту автономию утверждает. И Крымско-татарское национальное движение призывает игнорировать и бойкотировать этот референдум, потому что он фактически превращает Крым, де-факто, в русский, в российский, в советский заповедник, в русскую автономию в составе Украины. За словами історика, саме під час розпаду Радянського Союзу кримські татари починають процес відродження національного парламенту. Крымско-татарский Курултай, он как бы продемонстрировал всем остальным регионам, где не удалось договориться миром, что такое правильно построенный демократический процесс национального самоопределения. Когда речь идет о том, что от имени народа говорит не самопровозглашенная элита, а говорят люди, которых собрали не только со всей Украины, но и со всего мира, где были разбросаны крымские татары по вполне справедливой процедуре демократического голосования, избрания делегатов. И Крымско-татарский Курултай, выработавший вот эту вот программу развития национального движения в этот непростой период, продемонстрировал, как с уважением можно относиться даже к той власти, к той политической ситуации, которая неблагоприятна для самих крымских татар. За часів незалежності України Курултай скликали 5 разів – у 91-му, 96-му, 2001-му, 2007-му і в 2013 роках. Останні провели у 2014-му екстрено через початок окупації. Після цього багато делегатів вимушено покинули півострів, а лідерам кримсько-татарського народу заборонили в'їжджати до Криму. Олена Солоніна, Андрій Хрустальов та Вікторія Бушовець для ЮАКрим. Ну що ж, ми повернулися до студії. До мене доєднався мій колега Осман Пашаєв, з яким ми, в принципі, і... 9 ранку починаємо. 9 ранку ми... Виходжу на заміну, бо насправді ми чекаємо іншого гостя в цій студії. Ми чекаємо представника президента України в Криму Бориса Бабіна, але не тільки. Ми зараз чекаємо Мустафу Джемілєва. Він зараз дає коментар іншому каналу і включиться зараз наш кореспондент Віктор Пономарьов дасть нам Мустафу Ага в ефір, в прямий ефір, і ми дізнаємося з перших вуст перші вже висновки того, що відбувається, перші результати. А поки, Осман, у мене питання, і як тобі цей день? Насправді, оця правова колізія, ми в ній розібралися в тому, що термін Курултаю спливає з обранням, набуттям
повноважень нового Курултаю через те, що неможливо провести, термін Курултаю можна продовжувати на весь цей час форс-мажору. Да? Тому мудрість того старого регламенту, хоч він не передбачав війну і окупацію, був прописаний таким чином, що через 5 років автоматично не припиняється повноваження старого Курултаю. І з іншого боку, ці зміни вже були 2014 року. Зараз тільки Меджліс може збирати Курултай, але раніше було, що на вимогу 1/3 делегатів Курултаю можна змінювати весь склад Меджлісу і вимагати з позачергових зборів Курултаю. Зараз ми бачимо, в принципі, ця третина або понад третини вони зібралися в Києві. Тобто це прецедент. Знаєш, от мені що цікаво, насправді так вже було. Коли ми говорив Сергій Громенко, історик, він говорив про те, що перший Курултай, в ньому прийняло участь 76 делегатів. Зараз 73 чи 76, ми не знаємо. Як тобі ці паралелі? Ні, я не хотів би проводити ці паралелі. Тоді скільки обралися, стільки і зібралися. Все ж таки відносні показники важливі. Я б тут говорив, я бачив розмову з Полозовим, перемога чи поразка така кількість. Я не готовий говорити пафосні речі про перемогу, точно не поразка, бо ми розуміємо умови. Да? Зібрати понад третину делегатів Курултаю в Києві – це велика робота. Окупантам не вдається там, де живе 2/3 навіть, а більше, 90% делегатів Курултаю, вони живуть в Криму, їм не вдається навіть цієї третини зібрати. Тобто вони не готові показати нам, скільки під тим тиском, який є, делегатів Курултаю можуть зібратися на такий кишеньковий з'їзд, який дуже хотіли би провести окупаційна влада. Тому давайте розуміти, окупаційна влада заборонила Меджліс, але я повторював це зранку, але в жодному рішенні нема слова заборони на Курултай. Надія в них і бажання створити кишеньковий кримськотатарський орган, які вони будуть показувати і в Нью-Йорку, і в Гаазі, і у Відні, в них є таке бажання. Їм потрібний ляльковий кримськотатарський національний парламент, але наразі це їм не вдається. У нас на зв'язку, як мені вже передають, вже є Мустафа Джемілєв, лідер кримськотатарського народу, з яким разом зараз спілкується Віктор Пономарьов, наш кореспондент. І я хотіла би задати питання Мустафі Джемілєву в першу чергу про те, чи задоволений він результатами. Власне, пане Мустафа, розкажіть, чи задоволені ви результатами сьогоднішнього з'їзду? Як він, на вашу думку, відбувся? Можно сказать, да, задоволены, потому что все, что намечали, они сроки предусмотренные, минуты, часы, мы все это выполнили. Приняты 3 документа, важные для нас. Это, во-первых, вопрос о пролонгации полномочий Курултая и крымско-татарского народа. Хотя, собственно говоря, в соответствии с нашим регламентом, просто так, после истечения 5 лет, на который срок выбирались делегаты, ее полномочия не истекают. Они истекают в том случае, когда изберется новый состав, делегатский состав, и старый состав слагает свои полномочия на первой же сессии следующего Курултая. Но поскольку в условиях оккупации проводить демократические выборы невозможно, вполне естественно, даже без вот этого заявления, в том, что вот эти полномочия, они были бы автоматически пролонгированы. Но есть много людей, которые не знают вот этого, что вот на 5 лет избирались, значит, больше Курултая нет. Мы об этом напоминаем и говорим о том, что нынешние делегаты Курултая продолжают свои полномочия. Это, во-первых. Во-вторых, при принятии регламента Курултая еще в 1991 году мы, конечно, не предвидели, что будет война с этим братской страной, что так называемый, что Крым будет оккупирован. То есть регламент не предусматривал чрезвычайные ситуации. И вот мы сейчас оказались в такой ситуации, когда мы не можем созвать кворум. Оккупанты не пускают. И вот даже те люди, которые сейчас 78 человек приехали, они же нет абсолютной гарантии того, что с ними ничего не произойдет после возвращения в оккупированный Крым. Но они, тем не менее, приехали, потому что они представители народа, они должны были. Кое-кто побоялся, кого не пустили. Так вот, для того, чтобы
предусмотреть все эти возможности, сейчас поручено Меджлису крымско-татарского народа подготовить проект поправок в регламент Курултая крымско-татарского народа. И при первой же возможности, когда это будут разработаны, мы примем эти поправки. И тогда вопрос, во-первых, облегчится вопрос кворума, механизм. Я сейчас четко не могу сказать, какие именно, но продумаем. Такие внесем поправки, которые облегчат функционирование Курултая крымско-татарского народа. И третий вопрос, третье заявление, которое мы приняли, это исключение из состава делегатов Курултая тех, которые проявили себя недостойно после оккупации, пошли на сотрудничество с оккупантами, а некоторые даже участвовали в репрессиях против своих соотечественников. То есть, по сути дела, предали свой народ, предали Украину. Поэтому здесь тоже, опять-таки, перечисляются их имена, и тоже говорится о том, что мы не считаем их далее делегатами Курултая. Пане Мустафа, а скільки цих делегатів, які колаборантів, можете назвати ці імена? Яка кількість цих людей? Там перечисляется 18 человек, но потом с места говорили, что вот еще один делегат Курултая куда-то, когда-то там баллотировался. Но пока мы четко назвали 18 имен, по каждому из них собрано у нас достаточно досье, а по уже дополнительно сказанным именам мы будем проводить проверку. Просто так, кто-то сказал с места, и ввести в список это невозможно. Нужно провести очень тщательную работу. Пока речь идет о 18 делегатах Курултая. То есть из 248 делегатов Курултая 6 из них на момент за 4 года или умерли, или убиты. И вот из них еще 18 оказались такими предателями. Пане Мустафа, скажіть, як у Криму наявні делегати Курултаю, які не змогли приїхати сьогодні на з'їзд, як вони будуть підтримувати ці рішення, як до них будуть доносити сьогоднішні рішення? По первому заявлению о пролонгации полномочий делегатов Курултая, там четко говорится о том, что делегаты, которые не смогли приехать сюда, должны подкрепить это своими подписями. Вообще вот это против системы подписей было несколько голосов. Они говорили, что это не совсем правильная практика, потому что оккупанты могут тоже спекулировать вот этим, собрать 2-3 человека и сказать, мы там дальше сами собрали. А поди докажи, что они собрали или не собрали. Но, тем не менее, мы сейчас приняли, что вот здесь 68 или сколько-то голосов проголосовали «за», и потом дополнили, что в течение 2 месяцев те делегаты, которые не присутствуют, должны выразить свое отношение. То есть, если в сумме получится, что большинство делегатов поддерживает это заявление, можно считать его как полноценное решение Курултая крымско-татарского народа. Пане Мустафа, розкажіть, будь ласка, власне, як тепер буде далі працювати Курултай кримсько-татарського народу? Чи плануються повноцінні його з'їзди і в майбутньому? Мы вообще сейчас обговаривали как раз этот вопрос, сочли, что целесообразно, может быть, каждые хотя бы 3 месяца, если не вряд ли возможно там собрать кворум, но тем не менее вот такого рода конференции проводить такие дела. Кто-то выразил надежду, что может так получиться, что сможем даже кворум собрать. Но даже если не будет необходимого кворума, выезд этих людей, которые имеют непосредственную связь с народом, и приехать к нам, изложить свои, поделиться своими проблемами, это очень важно. Поэтому, я думаю, вот этого рода конференции очень важны. Пане Мустафа, а щодо звернення до президента в розділі «Зміни до Конституції», надання кримськотатарському народу прав на автономію, як сьогодні це питання розглядалося, чи буде звернення до президента, власне? Рифат Чубаров просто рассказал о работе рабочей комиссии по внесению поправок в Конституцию 10-го года Конституции Украины, что касается автономной республики. Он сказал, что все поправки уже готовы, и остается теперь дело за Конституционной комиссией. В своем обращении президент Украины Петро Порошенко, обращении конференции, он заявил о том, что считает необходимым внесение поправок и
на основе права коренного народа, крымско-татарского народа на самоопределение на своей исторической родине, считает необходимым создание национальной территориальной автономии. Власне, от закінчилася конференція. Дякую, пане Мустафа. Власне, закінчилася вже конференція. Ось що розповів нам пан Мустафа Джемілєв про підсумки власне цієї конференції. Я передаю слово вам в студії. Дякую, пане Вікторе. Дякуємо нашому кореспонденту Віктору Пономарьову за те, що він провів шалену роботу і повідомив нам підсумки. А в нас в студії вже з'явився Борис Бабін, постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим. Осман Пашаєв. Теж йому дякуємо, він вже попрощався з нами і покинув студію. Пане Борисе, от поясніть мені, от ми, в принципі, бачили роботу Курултаю кримськотатарського народу. Насправді це Курултай. При тому, що він там не є кворуму, але ми розуміємо, що ті рішення, які були прийняті, що будуть письмові певні зауваження, певні згоди або заперечення від членів Курултаю, які знаходяться в Криму. Тобто, в принципі, ми отримаємо рішення Курултаю, як би там не було. І на ваш погляд, от ці 3 пункти. Перше, питання по колаборантам. По-перше, цікава цифра. З 248 делегатів Курултаю загалом 6 вже померли за цей період, і тільки 18 зрадили. Тобто, в відсотках це якісь, це трошки більше там 1%, взагалі дуже мізерні суми, цифри. І одним з рішень, яке прийнято зараз, те, що стосується України загалом, це звернення до президента і до парламенту. От на ваш погляд, наскільки ми можемо розраховувати на те, щоб отримати відповідь на це звернення і отримати нарешті рішення по голосування по статусу корінного народу і по змінах до Конституції? По-перше, слід з великою повагою ставитись до конференції делегатів Курултаю, бо це та форма національного самоврядування кримськотатарського народу, яка сьогодні, вочевидь, є можливою в умовах тимчасової окупації Криму. І це дуже значна і вагома подія. Сподіваюся на те, що ці рішення, які сьогодні там ще потребують на певні доопрацювання в Криму, на ті якісь підписи і так далі, вони будуть мати значення для подальшого розвитку механізмів національного самоврядування кримськотатарського народу в умовах його незаконної заборони держави-агресором. Я впевнений, що відповідну оцінку правову цих заборон і утисків переслідування кримськотатарського народу надасть і міжнародне правосуддя, і національні правоохоронні органи України. З іншого боку, дійсно, ми маємо сьогодні послання президента України Курултаю, де чітко прописано, що питання закріплення права кримськотатарського народу як корінного народу має бути здійснено в Конституції, що відповідний проєкт має бути опрацьований Конституційною комісією, і далі ми маємо чітку конституційну процедуру, за якою президент вносить відповідні пропозиції до парламенту, вони обговорюються депутатами, вони оцінюються Конституційним судом. Тут механізм є, і він цією Конституцією вже передбачений. Тому слід цим працювати. Я думаю, що це спільна справа, що на сьогодні найкращим гарантом того, що текст пройде голосування, це його якість, це максимальне відображення в ньому відповідних стандартів, зокрема міжнародних прав кримськотатарського народу, відповідно врахування нашої конституційної практики і, звісно, концентрація наших зусиль у майбутньому на реалізації цих положень, як Конституції, так і законів України в умовах наступної деокупації Криму. Хотілося б додати, що сьогодні ще була інша знакова подія – Рада регіонального розвитку на чолі з президентом України Петром Порошенком. На якій ви приймали участь. Так, бо я сьогодні був на 2 заходах одразу. Представляючи регіон. Я не представляю регіон. Я не губернатор. Ви єдиний легітимний орган влади стосовно Криму. Я не представляю регіон, я представляю президента України. Як сьогодні дуже влучно сказав Петро Порошенко, проблема, наприклад, Донбасу є загальноукраїнською проблемою. Так само і проблема Криму. Ми не є регіональним органом влади. Ми органом, що сьогодні здійснює загальнодержавну справу з усіх регіонів, бо ВПО у усіх регіонах. Що важливого було на цій Декілька важливих тез. По-перше, президент України дуже чітко озвучив про ті ситуації, які виникають на лінії розмежування
з окупованим Кримом, про які ми повідомляли голову держави через його адміністрацію. Я впевнений, що будуть вжиті рішучі кроки. Президент України закликав продовжувати справу децентралізації. І це важливо для кримчан вже сьогодні, бо саме децентралізовані громади є їх найкращими союзниками на підконтрольною територією у сфері навчання, отримання адмінпослуг, отримання інших форм благ, реалізації благ, які гарантовані громадянам України. З іншого боку, дуже важлива теза, як на мене, президент України сказав, що гарантом деокупації незаконно анексованого Криму є українські Збройні Сили. Це цитата. Я думаю, що це дуже важлива цитата. Ну, слухайте, це так трошки, це такий новий поворот, тому що до цього ми говорили про дипломатичний шлях. І дипломатичний, звісно, але він працював позицію Верховного добре слово Головнокомандувача. і пістолет краще, ніж просто добре слово. Тому обидві події в один день, я думаю, це знаковий Безумовно. для розвитку наступних наших спільних зусиль фактор. І в мене є обережний оптимізм цього. І все ж таки, от знаєте, те, що стосується, ви вже сказали про те, що якість документу, який випрацює Конституційна комісія, від нього буде, в принципі, залежати рішення. Але в нас була Юлія Тищенко, яка пояснювала, що насправді те, що напрацювала робоча група, такий кінцевий варіант, який вони вже подали до Конституційної комісії, але ніхто не знає, яким буде кінцевий цей результат, тому що Конституційна комісія має принаймні зібратися і почати працювати, вносити свої правки, вносити свої зміни. І ми бачимо, що вона не збирається. В чому причина, на ваш Я не знаю. Але знов-таки, поки ми не будемо бачити кінцевого тексту, дуже важко йти далі. Якщо Конституційна комісія, як орган утворений президентом України, це є фактично допоміжний орган для здійснення президентом України цих конституційних повноважень, працює цим шляхом, є інші шляхи внесення пропозицій, є народні депутати. Якщо хтось бачає інші шляхи, то нехай. Тут ми не можемо ставити будь-яких заборон для реалізації прав кримськотатарського народу, але тут на сьогодні, в цих умовах, я все ж таки чекав на рішення Конституційної комісії, для того, щоб ця процедура пішла. Сьогодні, коли на початку конференції Курултаю зачитувалося звернення президента України Петра Порошенка, зачитував його Рефат Чубаров, і виглядало це дуже дивно, тому що таке враження було, що текст надійшов просто от мейлом, от просто зараз. От в мене питання, чому не ви зачитували цей текст? Ну, по-перше, я в той момент вже був на Раді регіонального розвитку, бо це фактично ці події так співпало один день, різні райони Києва, дуже важко було розірватися. Там був мій перший заступник далі, пан Ізетгданов, на конференції делегатів Курултаю. Знов-таки, я думаю, що логічно, що послання зачитує той, хто веде зібрання. І все ж таки, ми бачимо, що кримськотатарський народ свою роботу зробив. Переформатував представницькі органи, фактично відповів на окупацію, зробив багато, шалено. І зараз от у нас питання, от тих звернення до українського парламенту і президента щодо змін, обіцяних змін в Конституцію, ну слухайте, ну воно має бути почуте. Я впевнений, що воно буде почуте. І зверніть увагу, що ніхто інший з політиків президента України Петра Порошенка це питання не обговорює. Зверніть на це величезну увагу, що так звана опозиція, чи, зокрема, так звана демократична опозиція, не каже у своїх передвиборних спічах слово Крим. Вони кажуть газ, вони кажуть пільги, вони кажуть мир, але вони не кажуть слово Крим. Слухайте, про це не каже в тому числі і правозахисна спільнота, яка захищає все, що завгодно, крім прав народу. Це ми вже обговорювали. Це з Миколою Полозовим, цю величезну проблему. Але ще одне питання. Ви вже сказали, що ви вважаєте, от я просто хочу це почути. На вашу думку, президент, він зацікавлений в тому, щоб ця автономія була? На сьогодні, і знов-таки, це дуже просто побачити, не так багато політичних сил загалом зацікавлених в протидії російської агресії, зокрема з Криму, і в подальшій деокупації півострова. Звісно, питання гарантування прав кримськотатарського народу і питання деокупації Криму, вони тісно спів'язані, вони мають певною мірою різний формат, бо сьогодні ми можемо, звісно, схвалити зміни в Конституцію. Це нормально, я впевнений, це буде. Але чи це є механізм деокупації? Тим, що деокупує Крим завтра. Ми маємо це
робити в будь-якому випадку. Якщо завтра Крим, уявіть собі, буде деокупований, все може бути в житті. Ми все одно маємо працювати над цими змінами і змінювати Конституцію. Це не знаряддя деокупації, це наш борг перед кримськотатарським народом, який об'єктивно існує, бо він корінний народ України. А деокупація, у свою чергу, давайте я не буду друге цитувати президента України, але мені дуже подобається його цитата. Це питання з хорошого, доброго слова, дипломатії і пістолету. Ми почули. Пане Борисе, дуже коротко, мало часу, але я хочу почути цю відповідь. Скажіть мені, будь ласка, от взаємодія України, центральної влади з представницьким органом кримських татарів, Меджлісом, чи потребує для цього окреме законодавство, чи потрібно якось це узгоджувати? Тому що ми бачимо навіть, що сьогодні квоти в парламенті, які отримують представники Меджлісу, ну це просто добра воля демократичних президентів. Ми знаємо, що ці квоти надавали свого часу наша Україна, зараз блок Петра Порошенка, 2 посади. Чи потрібно все ж таки от узгоджувати взаємодію Верховної Ради, Меджлісу кримськотатарського народу і Курултаю кримськотатарського народу законодавчо? Безумовно, має бути схвалено законодавство про корінні народи, яке має гарантувати права корінних народів. Але знов-таки, на жаль, ми не можемо вижити досі таку, знаєте, сумну пострадянську традицію, яка успадкована, будемо прямо, з національно-територіальних автономій радянського розливу, коли автономізм зводився до квот у органах влади. Ось є у нас там, умовно кажучи, в Радянському Союзі якась автономна область, там має бути національна квота. І все до цього звикли. Але все ж таки справжня національна автономія, зокрема територіальна, хоча таких слов, звісно, ну це такі пострадянські слова, але справжня автономія, яка дасть гарантії корінному народу на його землі реалізувати власні права, це не тільки і не стільки квоти. Зокрема, це багато чого іншого, і право на землі, і право на освіту, і право на демократичне обрання власних інституцій, і, звісно, право на усвідомлену попередню згоду на усі дії щодо питань корінного народу. Все це має бути. Але, як на мене, все ж таки, головна запорука на сьогодні реалізації прав корінних народів в Україні – це якраз демократичні інституції. Не буде у нас демократичних загальнодержавних інституцій, будуть у нас вибори фарсом. Ну, вибачте, ну буде... Приклад. У нас в окупованому Криму росіяни також надають квоту колаборантам, зокрема з числа кримських татар. Від цього кримсько-татарського народу легше? Я думаю, що не дуже. Але вони ж якраз квоту надають. І, можливо, саме це є неправильний приклад того, як ми маємо забезпечувати права корінних народів. Мустафа Джемілєв вже говорив про те, що насправді він визначив це, що для кримськотатарського народу його прав вкрай важливо демократична Україна. Так. Це було сказано, і в тому числі і про загрозу маніпуляцій на виборах теж було сказано. Це дуже показово, що кримські татари, знаходячись в окупації, цілий народ в окупації, який продовжує боротьбу, опікуються виборами, опікуються якостю українських політиків. Це показує силу нації. Це показує силу кримськотатарського народу, який в такі скрутні часи обговорює питання демократії. І це, як на мене, дуже такий добрий симптом, що ми переможемо. Ну, я не сумніваюся. Ті народи, які сильні, вони думають такими речами. А ті, хто думають про інше, про Собєз, про пільги, про зниження тарифу, ну, ви знаєте, історія виносить тим вироки, на жаль. Ну так, і не хотілося, щоб український народ був серед тих, кому історія винесла вирок. Як вам, до речі, ще дуже коротенько, я хочу, щоб ви прокоментували. Посол Турції, мені дуже сподобалася ця фраза, він сказав про те, що, звертаючись до кримськотатарського народу, до представників Курултаю, він сказав, що ви на правильному боці історії. Коли він це дуже така показова фраза, тому що ми говоримо, що історія на вашому боці, а тут якось по-іншому. От цей розвиток, оця модерна Україна, в якій є Україна відроджена, Україна національна, в якій є Крим, вільний Крим, кримськотатарський Крим. Ви бачите цю картину? Так, звісно. Бо якщо її не бачите, нема сенсу працювати щодо деокупації. Нікому не потрібна пострадянська країна, яка стагнує далі, яка не має розвитку, яка не має перспектив, як казав американський президент, влади народу, від народу та для народу. І саме таку владу ми маємо збудувати, зокрема в Криму.
Дякую. Подякуємо нашому гостю Борису Бабіну, постійному представнику президента України в Автономній Республіці Крим. І на цьому ми завершуємо наш спеціальний проект, присвячений конференції Курултаю кримськотатарського народу, яка сьогодні зібралася в Києві. Її відвідало 76 представників. Це люди, які виїхали з окупованого Криму, які виїхали попри тиск, попри загрози, попри дійсно справжню небезпеку. І вже закінчуючи нашу роботу, мені хотілося б нагадати ті слова, які нам щойно навів пан Бабін, про те, що насправді, коли все це починалося, і коли починалася окупація, Крим, він якось жив до окупації. Але ця боротьба, яку зараз веде кримськотатарський народ, яку ведуть українські патріоти, яку ведуть українські чиновники, українські патріотичні, українські політичні сили, вона полягає в тому, не в тому, щоб ми повернулися назад, до окупаційного Криму, до Майданної країни. Ми хочемо нової. Заради цього ми і боремося. Ну що ж, на цьому я з вами прощаюся. В студії з вами була Лариса Волошина. Я хочу подякувати всім, хто приймав участь в нашому спецпроєкті, спеціальному проєкті, всім, хто давав нам коментарі, хто працював над цим випуском. Це, повірте, це величезна команда. І для того, щоб бути завжди в курсі подій, підписуйтесь на нашу сторінку в Фейсбуці і дивіться ЮА Крим. На все добре. Ты шо, у меня глаза червоные? Приблизь еще раз. У меня есть теория. Я не буду ее озвучивать. Он с этой теорией Кощей представит, он затирал эту теорию. Не, понимаешь? Пацаны, за что? Ну мне же эфир вести. А ты там тихонечко все диафрагму рви и все. Сам факт. Окей. Как она порвала. Угу. Я Блять, эта фраза. проснулся в 5 утра. С 5 утра я на ногах. Сейчас уезжаю на репетицию. К 2-3 часам я вернусь домой. Выбора нет. Что за репетиция? Да я ж в театре еще. Бля, я посмотрел на тебя в театре. Нахуй такой. Разбавлю вам ситуацию с той грустью, что навеяла Лариса, да? Да. Спасибо, я знаю. Ой, я вслух-то. Ай. Не, на самом деле у меня одно желание. 6-7. Пиздато. А потом мне что-то говорят. Че, мы сразу выходим на включку, то есть селям алейкум, включаемся? Как в боксе, главное, как закончишь. Подожди, у нас и анонса нет, да? Ёбаный насос, у меня-то подводка к анонсу идет, хорошо я вспомнил. Так,
Не читай. Там по камерам нормально? Просто салям алейкум и похвала. Нет, у меня, получается, идет «Селям алейкум ватандашлар», бу хаберлер информационная программа СИС, изучен Медат Халил Чалыша. И идем на первую новость сразу. Я надеюсь, тот человек, который на суфлере, сейчас хоть что-то понял с моих слов. Да, вот все вот это. Да, вроде как. Денег меньше в кармане, можешь больше дать. Да. Это не я. До сих пор. Бля, нельзя, потому что у нас там последний КурЗК подводит именно в ключке, то есть, Я и телефон не взял. Звоните Жене, Паше, я не знаю, пока есть минута. Блять! Оксана Гуцел. Assalamu alaikum, hurmatli vatandaşlar. Bu haberler informatsion programmasi ve men onun alib boruvchisi Medat Halil. 248 делегатından 75-i Kiyev'de Kurultay ve Kırım Tatar Milli Meclis işini muzakere etmek için toplaştı. Konferensiya ne için geçirildi ve delegatların onun bağlı fikirlerini muhbirlerimiz öğrendi. Kiyev'de Kırım Tatar Milli Kurultay delegatlarının konferensiyası geçirildi. Oturuşu Ukrayna'da Kırım Tatar kimliklerinden başlandı. Bundan gayrı vefat etken kurultay azaları ve Vedjiye Kaşka Sikut dakasından banıldı. Oturuşunun açılığı 2 saat devam etti. Misafirler arasında Ukrayna deputatları, elçihanelerinin temsilcileri ve din adamları var idi. Bunda konferensiyada biz Türkiye'deki Kırım Tatarlarga destek göstermege keldim. Olar özlerini Ukraynaga namuslu ve sadık cemiyet olup gösterdi. Sizin koreş cebri olmağını için her türlü maktaba layık. Biz Ukrayn vatandaşlarımız bütün dünya Kırım'la beraberdir. O Kırım Tatarlarla beraberdir. Birinciden bu cemiyetni birleştire, ikinciden şimdi peyda olgan mürekkep meselelerini muzakere etmege imkan var. Kurultay bu Kırım Tatarının umummilli toplaşığı sayılan. O 248 delegattan ibaret. Kararlar çıkarmak için 166 adam gerek. Bu kvorum. Konferensiyada 75 delegat kaydetildi. Çokusu işgal etilgen Kırım'dan kelgen. Bugün en çok menin baxa şudur ki, bu kadar kıyın vakitta bile aman 100 delegat toplaştı. Bu en esasıdır. Başka vakitta millet saylagan adamlar bugün de öz halkının geleceği için mesuliyetli ola. Delegat Ali Ozinbaş'nın sözlerine göre bu konferensiya Kurultay adından karar çıkarmaga hakkı yok. Ama kanunileştirilgen sessiya var. Fakat sessiyanın öz reglamenti, öz teşkili tertibi var. Ama o yerine getirilmedi. Bunun için men bu konferensiya neticesiz dep sayam. O tek deklaratif koz boyama bir konferensiya. Yani biz mında bir şey yapamız demek için yapıla.
Кырым-Татар Милли Меджлис рейсінің муавини Нариман Джилялның сөзлеріне көре, кворум yo'qlig'ina bakmadan bugungi tedbir pek muhim. Qurultayning qarori ishg'ol etilgan Qrimdan kelib olamagan delegatlarga yo'llanilajak, deydi Джилял. Мында топлаган курултай векиллери мында сес, мында рейбережеклер, калган сеслери биз энди Кырымга кайтып, вазифе алып, ве мында олмаган векиллеринен көрүшүп, олардын имзаларыны işte alacağımız bu teklif edilgen kararların tümünde. En çok müzakere etilgen meselelerden biri Kurultay delegati haklarının uzatılığı. Bundan gayrı meclis ve kurultaydan işgalci mümuriyetinin çalışkan azalarının çıkartılığı ihtimali oldu. Bizde Merkezi Saylov Komissiya var. Bu Merkezi Saylov Komissiya biraz reviziya yapsın. Kim полномочия, kim delegatlardan kaldı, kim da iştirak devam edecek iştirak ve nasıl çalışacağımız. Sonra biz bakacağımız ne kadar bizde kurultayda delegatlar var. Bu delegatlardan biz toplaşıp yapacağımız sesyanı ve kvorum olarak bizlerge saylovlar yapmaya mümkün. Milli Meclis'e saylovlar yapmaya mümkün olacak. Konferensiyada Rifat Chubarov kurultay delegatlarına Prezident Petro Poroshenko'nun mektubunu okup berdi. Mektupte anayasada Kırım-Tatar halkının bağlı denişmeler hakkında söz көрсетілі. Geçen sene Ukrayna Cumhurbaşkanı Petro Poroshenko Ukrayna Anayasasına Kırım Yarımadası'nın statüsü konusunda değiştirmeler көрсетілmesi hakkında bir çalışma grup hazırlanmasını rica etkenler, yani karar vergenler. O çalışma grubu kendi işlerini bitirdi. Şimdi Rifat anlata nasıl değişmeler biz teklif ederiz ve ne sebepten. Kurultay devam etmekte. Onun sonu saat 9'da olacak. Ruslan Halapov, haberler Yuakırım. Құрылтай конференциясы бірінші кере Киевде кечті. Бұл 4 ел ішінде кечкен бірінші топлашуыдыр. О Қырым işgalindен долай Украинаның қыта қысмында кечірілмеге мечбур қалды. Делегатлар күн девамында бір қач меселені музакере етті. Шымданда бізді мұхберіміз болына. Вікторе, селам алейкум. Розкажи, що зараз відбувається на конференції? Алейкум селям, Медат Бей. Власне, близько 30 хвилин закінчився з'їзд делегатів конференції Курултаю кримськотатарського народу. Було ухвалено 3 рішення, про це нам повідомив лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв. Першим було рішення щодо продовження повноважень Курултаю. Це означає, що ті делегати, які були обрані у 2013 році на з'їзді Курултаю, вони продовжують свої повноваження до того часу, коли Курултай знову не збереться повноцінно, в повноцінному форматі і не переобере новий склад. Ще одне рішення – це виключення тих делегатів Курултаю, які співпрацюють з окупантами, колаборантів. Загалом, як нам сказав Мустафа Джемілєв, це 18 людей. Як саме їх будуть виключати, невідомо, оскільки не було закладено це у регламенті, але ці питання загалом ще будуть вирішуватись у найближчий термін. Ще регламент загалом не передбачав, регламент Курултаю не передбачав окупації, і Меджліс зараз буде готувати проєкт поправок до регламенту, і, власне, тоді, можливо, зміниться питання кворуму, зміниться склад сам, які будуть вже ухвалювати рішення, і ці рішення, власне, будуть задіяні та упроваджені. Які саме загалом механізми поки що невідомо, Меджліс буде тільки їх розробляти. На цьому в мене все. Мідате. Дякую, Викторе. Бізден бағда Құрылтай конференциясындан мұхберіміз Виктор Пономарев еді. Қырымның тамыр халқының топлашуы, яғни Құрылтай. Бірінші кере не вақыт кешті ве оның ребері оларақ кім сайланған еді. Оның 100 еллық мевжудиеті девамында нелер денішкені аққында біздің левхамызда еке етелі.
Ант эткен мен Кырым татар халкының милли гимні. Оның сөздері ilk sefer 1017 senesi Бакчасарайда кечкен бірінші құрылтайының яңгыраған еді. Милли темсал оларақ тарахлы тамға ве Кырым татар байрағыны о вақыт аздықлана. Тарихчы Андрей Иванецның сөздеріне көре 1917 senesi кечкен февраль инкилябы Русия империясындаки милли әрекеттері артыра. Умум Кырым мұсылман құрылтай вақтында Кырымның кележегене Кырым татар құрылтайы қарар бермек керек деген қарар қабыл етіле. Кырым татар темсилчилери өз сайлауларını teşkil etti ve milli idari organlarını kura. Böylelikle kurultay idari toplaşuundan parlamentke çevirili. Бірінші құрылтайда 69 векил iştirak etti. Наман Челебеджихан onun başı ola ve o ilk mufti olarak saylana. Bu halkının esas kanunu edi. O demokratik azatlık, kadınlar ve erkeklerinin müsavi hakka sahip olganını, milli idare organlarının strukturasını tayinley. Bu esas kanunda Kırım Tatarlarının bakışı gösterili ve onlar Kırım'ın geleceğini nasıl görgenini aydınlata. 19. asır başlағанында большевикlerinin repressiyalarından dolayı құрылтайның faaliyeti toxtatıla. Kırım'da 20-30 seneleri Kızıl terör ve Kırım Tatarlarının sürgünü құрылтайның hayırdan teklenmesi imkansız yapa. Kurultay tek 1991 senesi çalışmağa devam etti. O yıllarda Kırım'ın tamır hakkı sürgünlükten navdiyet etti başlay. Kırım Tatar kurultayı barışı olmagan başka regionlarga öz milletinin takdirini tayin etüf yolundaki demokratik esnasını gösterdi. Ukrayna müstakilligi yıllarında kurultay 91, 96, 2017 ve 13 seneleri olmak üzere 5 kere toplaşa son 2014 senesi işgal vaktinde acil kurultay geçirildi. Bundan sonra birçok temsilciler yarımadanı terk etmeye mecbur kala. Kırım Tatar halkı liderlerinin Kırım'a barması yasak edildi. Елена Соловьина, Андрей Хрусталев, Виктория Бушавец, Хаберлер, Юа, Кырым. Бұл дақыға есе соңғы хабер, мен сізнен сағылықлашам. Студияда Мидат Халил çalıştı, бізді сейір етіңіз ве хабердар олыңыз. Хайырлы ақшамлар.
Оскільки в умовах окупації проводити демократичні вибори неможливо, зрозуміло, що повноваження Курултаю автоматично подовжуються. Принаймні, кожні 3 місяці хочемо збиратися на такі конференції. Так, ми не маємо кворуму, який необхідний для ухвалення рішень, однак ми маємо збирати в одному місці людей, які мають безпосередній зв'язок з кримськотатарським народом. Оскільки в умовах окупації проводити демократичні вибори неможливо, зрозуміло, що повноваження Курултаю автоматично подовжуються. Добрий вечір. 21 на годиннику. Час дізнаватися про останні події з усього світу. Це новини на першому. Мене звати В'ячеслав Футін. Далі дивіться. Мітингувальники запалили шини біля Криворіжгазу. Чому? Половина міста без опалення. Без опалення і Сміла на Черкащині. 11 шкіл там перевели на дистанційне навчання. Чому міська влада не забезпечила місцеві ТЕС газом? Хамас випустив 100 ракет по території Ізраїлю. За що мстилися бойовики та як відповіла армія? Ігоря Павловського, колишнього помічника народного депутата від БПП Миколи Паламарчука, заарештували без права внесення застави. Його підозрюють у співучасті у вбивстві Катерини Гандзюк. Про це новинам на першому розповіла речниця генпрокурора Лариса Сарган. Затримали Павловського минулої суботи в Херсоні. За словами Сарган, деталі поки що не повідомляють. Це таємниця слідства. Працівниками СБУ був стриманий, а сьогодні Шевченківським районним судом міста Києва був заарештований колишній помічник народного депутата Ігор Павловський, якому було вручено підозру про його участь, посередництво в убивстві активістки Катерини Гандзюк. Йому інкримінується частина 3 статті 27 та пункти 4, 6, 11 частини 2 статті 115 – це умисне вбивство.
4 листопада Катерина Гандзюк померла в лікарні майже 3,5 місяці тому. 31 липня її облили сірчаною кислотою. Після її смерті поліція змінила кваліфікацію справи з замаху на злочин на умисне вбивство, скоєне з особливою жорстокістю. Поліція затримала 5 підозрюваних. Хто замовив напад, невідомо. Одна з версій, чому на Катерину Гандзюк могли напасти, її громадянська позиція. Вона критикувала силовиків за бездіяльність у боротьбі з проросійськими та сепаратистськими групами в регіоні. 5 листопада журналістки Тетяна Николаєнко, Оксана Денисова повідомляли, що слідство підозрює Павловського в передачі грошей Сергію Торбіну. Це ймовірний організатор нападу на Гандзюк. Наступного дня депутат Микола Паламарчук свого помічника Ігоря Павловського звільнив. Мітингувальники у Кривому Розі палили шини біля офісу Криворіжгазу. Люди вимагали дати газ котельням теплоцентралі. Без опалення зараз понад 2000 будинків, школи, садочки та лікарні. Мітингувальники намагалися прорватися до будівлі Криворіжгазу. Чи вдалося домовитися та від чого залежить, чи буде тепло в оселях, розкажемо далі. Домовитися про ліміти газу теплоцентралі у Кривому Розі має зі столичним «Нафтогазом». Тоді регіональна компанія «Криворіжгаз» наділятиме паливом. Та поки цього не сталося. Теплоцентраль, акції якої належать державі, боргує «Нафтогазу». Напередодні обігріву чекали 78 шкіл, 75 садків, 22 лікарні, понад 2000 будинків і військова частина. Нині школи пішли на вимушені канікули. Зранку біля Криворіжгазу почали збиратися городяни. Вимагали, щоб Криворіжгаз надав паливо і розблокував котельні теплоцентралі. З якою метою, щоб отой дядя наш, нехороший, молодий, ну поганий, щоб він газ дав, щоб можна було вже побачити те тепло. У кожного є діти, внуки. У мене батьки, мамки 86, а батьки трошки менше на 4 роки. І ходять у пальтах. Не можуть вони дати, тому що Криворіжгаз блокує. Мітингарі підпалили шини, люди намагалися прорватися до офісу Криворіжгазу, але далі прохідної охоронці нікого не впустили. У самому ж приміщенні тривали перемови, ось що розказав один з учасників опісля. Більшу частину з того, що вимагає сьогодні заплатити від Криворіжтеплоцентралі «Нафтогаз» України, близько 200 мільйонів, це борг державного бюджету у вигляді пільг, субсидій та різниці в тарифах. І борг за державне підприємство на території обслуговування теплоцентралі перед державним підприємством «Криворіжтеплоцентраль», яке в свою чергу має заплатити «Нафтогазу». Група місцевих депутатів оголосила, що їде до Києва на перемови з «Нафтогазом». У Криворіжгазі пообіцяли дати паливо теплоцентралі, якщо буде домовленість зі столичною компанією. Ми зараз починаємо займатися технічними заходами щодо стабілізації тиску газу та самою системою газопостачання до початку розподілу природного газу на котельні номер 6 і номер 5. Упродовж доби газ, якщо всі наші домовленості залишаються чинними, ми подаємо цей газ. Телефони теплоелектроцентралі, в якої наші кореспонденти хотіли взяти коментар щодо боргів, нині не відповідали. Не відповів поки що й фонд державного майна, який володіє акціями цієї теплоцентралі. Дмитро Грінченко, Віктор Могуров. Новини на Першому. У компанії «Нафтогаз» готові якнайшвидше укласти угоду і дати газ Криворізькій теплоцентралі, однак підприємство має виконати ряд умов, зокрема сплатити частину боргу. Процедури, передбачені законом 1730, необхідно, щоб ТЕЦ вийшла з процедури банкрутства. Друга річ, загальний борг, я хотів би зазначити, Криворізький ТЕЦ, він більш ніж 1 мільярд гривень. Тобто це, ми розуміємо, сума природного газу, який відібрало Криворізька ТЕЦ, спожила, але за нього чомусь забули розрахуватися. Тому, якщо ми говоримо про досягнення рівня розрахунків у 90%, за історичним споживанням їм треба доплатити більш ніж 400 мільйонів. І я так розумію, що такі кошти на сьогоднішній день відсутні. Немає опалення і в Смілі на Черкащині місцеве управління освіти перевело на дистанційне навчання 11 шкіл. Без тепла і 12 дитячих садків. Вихователі об'єднали групи і підтримують температуру обігрівачами. Опалювальний сезон у Смілі мав розпочатися 23 жовтня. Єдиний постачальник тепла – Сміла теплокомуненерго. Його директор Ігор Руйко каже, міська влада не підписала контракти з продавцями газу. Очільник Сміли Олексій Ципко пояснює, що це через минулорічні борги. Ольга Хорошко далі. Пусті класи та коридори Смілянського навчального закладу «Лідер» показує нам заступник директора школи Світлана Лісова.
Сьогодні у нас у школі навчальний процес призупинений, тому що температура, як ви можете побачити на градуснику, в даному класі 8 градусів. У коридорах іще холодніше. Відповідно, діти, які знаходяться сьогодні вдома, вони на дистанційному навчанні сьогоднішнього дня. Діти, які знаходяться на індивідуальному навчанні, звичайно, вчителі до них сьогодні додому підуть, тому що є діти, у яких вдома опалення індивідуальне, у них тепло. Жителька Сміли, мама 2 учнів цієї школи Дар'я Маркар'ян розповідає, що навчатися у холодних класах неможливо. Постійні хвороби, постійно лікувати їх. І в такому холоді діти не повинні взагалі бути. Тому що коли заходиш і в тебе починає відразу замерзати ніс, кінцівки, руки і ноги, то це, я вважаю, це для дорослого. А дитині це дуже... Це взагалі, це ж не такі умови, які повинні бути для дітей, для маленьких і для великих взагалі. Не більше 8 градусів тепла і у Смілянському садочку номер 2. В садочок діти поприходили, звичайно, зараз у нас 32 особи дітей, зведені в 2 групи, увімкнено всі прибори, які тільки ми можемо, проводка, що витримує, і обігріваються. Є додаткові одіяла, ковдри, теплі піжамки, бойлер з гарячою водою для миття рук і посуду і таке інше. Отаким чином виходимо з цієї ситуації. Із сьогоднішнього дня, тобто з 12 листопада, призупинений освітній процес у 11 загальноосвітніх закладах. Тепло подається тільки у 2 школи і в 3 садочки. Із 15 12 садочків не отримують тепла. Мерзнуть і мешканці будинку по вулиці Соборна, 101. Опалення немає, гріємося хто як може. Звичайно, якщо включається по всіх квартирах, то що робиться із струмом? Щитки вибиває, і тоді ми сидимо і без світла. Бутилочка з водичкою теплою, утюжок, постіль гріємо. По-другому не можна. Обігрівачів немає. Холодно, укриваємося одіялами, ходимо в теплій одежі. Ольга Хорошко, Сергій Єфімов. Новини на Першому. Міський голова Сміли Олексій Цепко нині провів переговори з представниками «Нафтогазу», щоб отримати паливо. Причинах, чому вона виникла. Знов-таки ж повна бездіяльність і органів місцевого самоврядування, і самого теплопостачальної організації. Якщо ми заглянемо трохи в історію, то ми можемо згадати, що минулого опалювального сезону на його початку були ті ж самі проблеми у тому ж самому місті Сміла. За рік жодним чином нічого не змінилося. Шлях один НАК «Нафтогаз України», і відверто, і чесно, пан Перелома сказав, що якщо ми беремо борги старого постачальника газу, тобі ж компанії «Енергоінвест», тільки в цьому випадку нам відкриваються номінації. Або беремо реструктуризацію. Що фактично являємося, ми беремо на себе борги. Я звертався в СБУ, я звертався ще 2 роки в Службу безпеки України, звертався до правоохоронних органів, щоб почали розгляд цієї справи, по суті. Але по сьогоднішній день, 2 роки, це все стоїть на місці. Ці всі 120 мільйонів фактично для нашого міста, вони не то що непідйомні, а нереальні. 218 мільйонів бюджет міста. Бойовики сьогодні 4 рази порушили режим припинення вогню у зоні бойових дій на Донбасі, двічі із забороненого мінськими домовленостями озброєння. Міномети калібру 82 мм ворог застосував поблизу Троїцького та Хутора Вільного. Також під обстріл потрапили позиції українських військ в районі населених пунктів Старий Айдар та Красногорівка. Втрат чи поранених серед українських воїнів немає. Такі дані штабу операції Об'єднаних сил на 18-ту годину. Цивільні мешканці окупованого Донбасу були змушені взяти участь у нелегітимних виборах, що пройшли напередодні. Про це йдеться у звіті моніторингової місії ОБСЄ. Люди пояснювали представникам місії, боялися, що їм не виплатять зарплати і не надаватимуть медичну допомогу на окупованих територіях. Водночас частина жителів сказали, що бояться покарання, коли приїдуть на підконтрольні уряду території України. Крім того, вчора спостерігачі помітили збільшення кількості озброєних людей, зокрема в місцях голосування.
Із засудженням незаконних виборів, влаштованих Росією на окупованій частині Донбасу, виступили ЄС, Велика Британія та США. Також Міністерство закордонних справ Великої Британії закликало Росію вивести свої війська та озброєння з території України. А Державний департамент США – ліквідувати незаконні збройні угруповання на Донбасі. У США та Європі повідомили про можливість нових санкцій проти Росії через ці вибори. Під час щоденного брифінгу представник ООН сказав, що проведення виборів на Донбасі розглядається лише у рамках Мінських угод і закликав утримуватися від кроків, які їх підривають. Впровадження Мінських угод, схвалене Радою безпеки, є основою мирного врегулювання конфлікту на сході України. Будь-які вибори, винесені за рамки української конституційно-правової бази, несумісні з Мінськими угодами. Ми закликаємо всі зацікавлені сторони уникати будь-яких односторонніх кроків, які порушують Мінські угоди. Подовжити повноваження Курултаю кримсько-татарського народу і виключити з його складу 18 членів, які співпрацювали із окупантами. Такі рішення ухвалили делегати Меджлісу на конференції у Києві. Про це кореспондентам Суспільного розказав лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Оскільки в умовах окупації проводити демократичні вибори неможливо, зрозуміло, що повноваження Курултаю автоматично подовжуються. Принаймні, кожні 3 місяці хочемо збиратися на такі конференції. Так, ми не маємо кворуму, який необхідний для ухвалення рішень, однак ми маємо збирати в одному місці людей, які мають безпосередній зв'язок з кримсько-татарським народом. Курултай – це вищий орган самоврядування кримських татар, який виконує функції парламенту. Востаннє у Криму його делегати збиралися у квітні 2014-го. Нині через окупацію Криму до Києва змогли приїхати 75 з 248 делегатів. Ви дивитеся новини, далі йтиметься про таке. У Каліфорнії зросла кількість загиблих унаслідок лісових пожеж. Скільки часу потрібно на їх ліквідацію? Черкаси – другий день без приватних маршруток. Чого вимагають підприємці та хто зараз возить містян? В Хмельницькому провели акцію «Все». Добігався до Дня безпеки дорожнього руху. Хто добігався та яка її мета? Понад 100 ракет зі сектору Гази по південних районах Ізраїлю випустив Хамас. Про це повідомляє армія оборони Ізраїлю. Обстріл тривав 40 хвилин. Більшість снарядів перехопила ізраїльська протиракетна система «Залізний купол». Втім, деякі впали на житлові райони. Уздовж кордону з Газою звучала сирена. Жителі ховалися у бомбосховищах. За даними видання Інет Ньюс, 3 людини дістали поранення. Бойовики Хамас повідомили, що це відповідь на ізраїльську спецоперацію, яку провели минулої ночі у секторі Гази. В результаті рейду загинули польовий командир Хамас, 6 палестинських бойовиків та ізраїльський полковник. Після ракетного обстрілу авіація Ізраїлю завдала повітряних ударів по позиціям Хамас у секторі Гази. До 31 зросла кількість загиблих унаслідок лісових пожеж у американському штаті Каліфорнія. Ще 228 людей вважають зниклими безвісти. Про це повідомляє Associated Press. За інформацією BBC, рятувальники евакуйовують близько 250 тисяч місцевих жителів. Пожежникам поки що вдалося погасити 5% площі займання. Щоб ліквідувати пожежу повністю, кажуть у рятувальній службі, потрібно щонайменше 3 тижні. Це згарище – місто Парадайс на півночі Каліфорнії. Воно вигоріло майже повністю, знищені майже 7 тисяч будинків та машини. Згоріли й будівлі в околицях. Вогонь охопив близько 450 квадратних кілометрів на півночі штату. Зранку тут працюють рятувальники, розбирають завали, шукають людей. Знайшли тіла 2 загиблих та живого кота. Ще 2 пожежі в південній Каліфорнії. Вони зачепили район Лос-Анджелеса і округ Вентура. Місцевих жителів евакуювали. Пожежники робили все можливе. Ми спостерігали за тим, як горить наш будинок з новин. Це щось нищівне. Багато друзів з моєї школи втратили свої будинки. Вцілілі будинки намагаються врятувати. Цю територію у Вентурі посипали вогнетривкою речовиною – антипіреном, щоб запобігти займанню. Вогонь поширюється в бік Тихого океану. Зокрема, він дістався й курортного Малібу. Зруйновані й будинки зірок. Зокрема, Джерарда Батлера, Майлі Сайрус та Ніла Янга.
Пожежа в Каліфорнії спалахнула в четвер. Влада попереджає, вогонь може розповсюджуватися й далі через посуху та посилення вітру. Його швидкість найближчими днями може сягнути до 112 кілометрів на годину, повідомляє BBC. Сьогодні ввечері очікуються сильні вітри. Ми намагаємося підготуватися до цього. Зробимо все, що від нас залежить. Анжела Бубиляк, новини на Першому. У Черкасах другий день не виходять на маршрути приватні перевізники. Директор підприємства «Черкаси Автотранс» Володимир Солом'яний каже, вимагають підняти ціну за проїзд до 5 гривень. Доки цього не буде, страйкуватимуть. Нині в місті вивели на маршрути 69 тролейбусів, та їх не вистачає. Хто взявся підвозити городяни, коли в місті зможуть вирішити транспортну проблему, розкаже Наталія Кулик. Доїхати до музичної школи Ганні Клименко-Синьок з дитиною не вдавалося протягом години. На зупинці волонтери запропонували безкоштовно їх підвезти. Людей, які мають свої власні автівки, власне підвозять людей, підбирають, допомагають, ось запитують маршрут, куди їм потрібно. То, звичайно, ми особливо вдячні. З 8 ранку Сергій розвозить черкащан, які поспішають на роботу, в школу чи лікарню. Просить інших автовласників не залишатися осторонь та допомагати один одному. Дуже багато замерзших людей на зупинці. Є люди, які просто не можуть добратися. І навіть попри те, що влада каже, що досить зручно добиратися тролейбусами, це не так. Цією акцією ми просимо ще долучатися всіх черкащан, всіх людей, у яких є авто, для того, щоб ми якомога краще допомагали людям. На анонсовану зустріч із міською владою для врегулювання ситуації із зупинкою маршрутного транспорту сьогодні по обіді перевізники не прийшли. Міський голова Анатолій Бондаренко нині у відрядженні. Його обов'язки виконує Людмила Бордунос. Передзвонили перевізники працівникам департаменту ЖКК і повідомили, що після своєї внутрішньої наради вони прийняли рішення не приходити на цю нараду. Їхнє пояснення було те, що Анатолій Васильович у відрядженні сьогодні, і вони взагалі вважають, що будь-які наради недоцільні. Заступник міського голови Черкас сказав, що підвищення тарифу можливо лише за умови поліпшення якості перевезень. Нині є, за інформацією управління транспорту, 4 діючих договору. Вже дано доручення розірвати через невиконання умов договору. Це 11, 12, 29 та 36 маршрути. Не маємо наміру без підвищення якості, без оновлення складу рухомого, який є на маршрутах, підвищувати цей тариф. Зустрічатися із журналістами Суспільного директор ПрАТ «Черкаси Автотранс» Володимир Солом'яний відмовився через зайнятість. Телефоном повідомив, що не бачить сенсу в таких зустрічах і додав, що завтра перевізники прийдуть на засідання виконкому, де мають розглянути рішення щодо підвищення вартості проїзду. Наталія Кулик, Олег Кураш. Новини на Першому. Все, добігався. Акцію з такою назвою у Хмельницькому провели патрульні поліцейські з членами громадської організації «Халк». На найбільш небезпечних ділянках вони зімітували дорожню аварію. Посеред дороги залишили автівку, а біля неї манекена, накритого тканиною. Для кого провели акцію, розкаже Вікторія Бондар. Червоний «Мерседес», пішохід, якого збила автівка, із пластику. Якщо ж переходити дорогу, нехтуючи правилами дорожнього руху, таке може статися насправді. Пояснити це пішоходам – мета акції, каже голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» Володимир Огойко. Вже не перший рік проводимо такі акції, не саме таку, але з таким самим принципом, можна сказати. І в соцмережах часто бачу відгуки, що все-таки люди нас бачать, розуміють, для чого це робиться, і, можливо, хоча б якісь та й висновки роблять. Єдине, що впевнений, що саме для людей похилого віку, на жаль, це нічого не дасть. Вони ніяк не відреагують і як бігали, так і будуть перебігати. Проспект Миру у Хмельницькому – це один із 3 постів, де патрульні розгорнули акцію. Старший лейтенант Ганна Стрембіцька каже, обрали ділянки, де найчастіше трапляються аварії. З 12 по 18 листопада в Україні проходить тиждень безпеки дорожнього руху. І в рамках даного тижня ми хочемо акцентувати увагу все ж таки людям дотримуватись правил дорожнього руху. Адже у нас в місті є декілька місць таких концентрацій ДТП. Це, от як ми зараз бачимо, біля Темпа на проспекті Миру, біля Лебідь-Плази і біля міської лікарні на Шевченка. У нас місця, де люди перебігають дорогу на встановленому місці.
безперечно, що треба. Тому що правила дорожнього руху порушують як водії, так і пішоходи. І це обов'язково. Флешмобом «Все» добігався у Хмельницькому. Розпочали тиждень безпеки дорожнього руху. Завтра поліцейські патрулюватимуть інші ділянки міста. Інна Мельник, Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник. Новини на Першому. У столиці Боснії та Герцеговини Сараєво жертвували волосся дітям з онкологічними захворюваннями. Акцію назвали «Моє волосся, твоє волосся». Надихнув організаторів приклад французького міністра Марлен Ш'япа, яка віддала своє волосся благодійним організаціям, що виготовляють перуки для хворих жінок. Акція на підтримку дітей з онкологічними захворюваннями в Сараєво. Волонтери кажуть, більшість дітей під час лікування втрачають своє волосся. Це психологічно важко, особливо для дівчат. Жертвують їм своє волосся і дорослі, і малі. Я прийшла, щоб відрізати волосся та віддати його їм. Під час акції учасникам обрізають волосся та роблять зачіски. Далі воно піде на перуки дітям, які втратили волосся через хворобу. Ми запустили цей проект, щоб підтримати наших дітей, які зараз перебувають на лікуванні. Ми підтримуємо їх психологічно, щоб це дало їм змогу повернутися до звичного життя. Ми усвідомлюємо, що ми дійсно хороші і добрі люди, і завдяки цьому проекту ми побачили, скільки ми можемо зробити разом. За даними волонтерів, у Боснії та Герцеговині щороку онкологію виявляють у близько 60 дітей. Понад 1500 людей пожертвували їм своє волосся. Близько 70% донорів – це жінки та дівчата. Анжела Бубуляк, новини на Першому. Абсолютний чемпіон світу у важкій вазі Олександр Усик прилетів в Україну після перемоги на Тоні Беллі в Манчестері. Українець нокаутував британця у 8-му раунді. Після бою відвідав футбольний матч Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед. А сьогодні по обіді прилетів до київського аеропорту Бориспіль. Там провів прес-конференцію для журналістів. Мені здається, дуже хороший поєдинок вийшов. Якісний, видовищний, та кінцівка була крута. На сьогодні все. Слідкуйте за подіями на наших сторінках у соцмережах. Наступний випуск о 6:30 ранку. Залишайтеся на Першому.